Міністр оборони України Степан Полторак та міністр національної оборони Румунії Міхня Моток провели спільну зустріч. Сторони обговорили воєнно-політичну ситуацію в Україні та світі, а також розглянули низку ініціатив щодо подальшого двостороннього партнерства. Зокрема, Степан Полторак повідомив, що наразі українською стороною розроблено проект міжурядової угоди про військово-технічне співробітництво між Україною та Румунією. Сьогодні ми разом з своїм колегом обговорили безпекову ситуацію, яка склалася в Європі, в світі, а також в басейні Чорного моря. Я проінформував свого колегу про ситуацію, яка склалася на сході України і заходи, які приймає Україна для того, щоб припинити агресію Російської Федерації проти України. За підсумками переговорів, глави оборонних відомств України та Румунії підписали спільну заяву. Для нас співпраця із Україною є надзвичайно важливою, оскільки ми маємо спільні кордони. І хочемо бачити Україну успішною державою, яка упевнено рухається на шляху до євроінтеграції. Ірина Монастирська, Олександр Мостовий, Військове телебачення.